Боротьба за життя. Восьмимісячна Вікторія Ріф народилася з вродженою вадою печінки. У неї немає жовчно-вивідних шляхів. Відповідно, жовч зруйнувала орган. Врятувати життя малятку може лише трансплантація. Та в Україні таких операцій не роблять. Батьки знайшли клініку в Бельгії, де погодились провести втручання такій маленькій пацієнтці. Донором буде мама. Проте ціна життя маленької дівчинки захмарна. Майже 130 тисяч євро. Саме стільки коштує трансплантація печінки. Сьогодні волонтерам та батькам вдалося зібрати менше половини. Потрібно ще майже 75 тисяч євро. Зібрати стільки родина не в силі, тому просить всіх небайдужих допомогти врятувати життя донечки. Хочеться якнайшвидше потрапити у Бельгію, щоб нас трансплантували, щоб дівчинка наша жила. Дуже важко, що може статися щось з нею. Без трансплантації вона не зможе. Печінка зруйнована повністю, розповідає лікар. Життя дівчинки на волосині. Ми її підтримуємо, скажімо, її життєдіяльність з допомогою медикаментів. Вона постійно капається, в неї постійно є різні препарати, які допомагають жити в її стані, але шанси на життя в неї скорочуються з кожним днем. Допоможіть врятувати життя маленької українки. Важлива кожна копійка. Карта Приватбанку 51 68 74 27 08 60 0949. Ріф Наталія Вікторівна, мама Вікторії. А також реквізити клініки.